Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь канал Newsroom. Останні дні український інформаційний простір буквально вибухнув заголовками. 20 днів, ультиматум, половина штрафу, потім буде вдвічі більше. Все це подається так, ніби державна система чемно попереджає. Мовляв, у вас є трохи часу, щоб усе владнати. Але якщо відкласти емоції і уважно подивитися на механіку, ми бачимо не попередження, а чітко вибудовану фінансово-адміністративну схему. Сьогодні я пропоную без криків, без залякування і без героїзму розібратися. Що насправді означають ці 20 днів? Звідки беруться суми 8500, 17 тисяч і 34 тисячі гривень? Що відбувається, якщо штраф ігнорувати? І як діяти в різних життєвих ситуаціях в Україні та за кордоном? І одразу, коротке прохання. Якщо такі розбори вам корисні, підпишіться на Newsroom, поставте вподобайку. Це реально допомагає каналу триматися без спонсорських темників. Отже, звідки взялися ці 20 днів? Почнемо, напевно, що з головного. Ніхто нікому не давав відстрочку від мобілізації. І ніхто нікого не жаліє. Йдеться виключно про порядок сплати адміністративного штрафу, який вже виписаний. Міністерство оборони пояснило це так. Якщо людині через систему Резерв Плюс або іншим офіційним шляхом винесено постанову про адміністративний штраф, у неї є 20 календарних днів, щоб сплатити 50% суми. Тобто, замість 17 тисяч гривень – 8,5. Це не бонус, це не знижка з доброї волі. Це стандартна логіка адміністративного права. Швидка оплата, менше навантаження на систему. У мережі ви могли бачити і іншу цифру – 10 днів. І тут, насправді, дуже важливо не заплутатись. 10 днів – це срок оскарження постанови. 20 днів – срок добровільної оплати зі зменшенням суми. Це різні речі. Тому орієнтир завжди один. Що написано у вашій постанові і що показує Резерв Плюс. Гратися з дедлайнами – це дуже погана ідея. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитеся це відео, місто чи країну. Для нас це важливо, бо Newsroom дивляться далеко не лише в Україні. І це приємно. Тепер про причини. Штрафи прилітають не за повітря, а за порушення правил військового обліку. Найпоширеніше з них – це не оновили персональні дані, не стали на облік у визначеному віці, не стали або не знялися з обліку після переїзду, не повідомили про зміну місця проживання, проігнорували виклик, втратили або ж зіпсували військово-обліковий документ. Юридично все це адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом України про адмінправопорушення. Базова сума, з якої все починається – 17 тисяч гривень. Тепер найважливіше. Система працює по сходинках. Перша сходинка – це 8500, якщо сплатили швидко. Друга – 17 тисяч, якщо срок минув. І третя – 34 тисячі гривень, якщо штраф не сплачено і справу передають далі. І ось тут вже підключається виконавча служба. Це вже не повідомлення з застосунку. Це реальні юридичні наслідки. Що робить виконавча служба? Коли справа переходить у виконавче провадження, можливі арешти банківських рахунків, автоматичне списання коштів, утримання із зарплати або ж доходів, арешт майна в межах боргу, додаткові витрати, включно з виконавчим збором. Часто це буває плюс 10% від суми виконавчого провадження. Крім того, дані людини потрапляють до єдиного реєстру боржників. Це відкрита база, яка блокує багато юридичних дій. Продаж, переоформлення, спадкові питання. Є таке твердження. Не взяли, то хоч штраф візьмуть. Саме так це сприймається у суспільстві. Формально держава каже, ми наводимо порядок в обліку. Фактично люди відчувають інакше. Або ти заходиш у систему, або система заходить у твій гаманець. Штраф у цій логіці – це інструмент примусу, а не просто покарання. Якщо ви хочете, щоб такі теми розбиралися без прикрас і без пропаганди, підтримайте канал Newsroom фінансово.
Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Тепер же я пропоную розглянути 3 реальні сценарії. Як же з цим всім бути? Отже, сценарій перший. Ви за кордоном і не плануєтесь повертатись в Україну. Теоретично штраф можна ігнорувати. Практично подивіться, що у вас лишається в Україні. Рахунки, майно, частки, спадщина. Виконавча служба не цікавиться, де ви фізично. Її цікавлять лише ваші активи. Якщо активів немає, ризики мінімальні. Якщо є, то тут питання лише часу. Сценарій другий. Ви за кордоном, але плануєте повернення в Україну. Тут порада насправді дуже проста. Закрийте всі хвости до повернення. Перевірте, резерв плюс, реєстр боржників. Або платіть, або оскаржуйте через адвоката. Повернутись із арештами значно гірше. Ну і третій сценарій. Ви в Україні. Якщо штраф уже є, затягування майже завжди робить гірше. Сума росте, додаються наслідки, нерви і втрачений час. Тепер про кримінальну відповідальність. Важливо. Дуже багато хто боїться. Не заплачу штраф, буде кримінал. Ні, друзі, не буде. За сам штраф кримінальної відповідальності не існує. Кримінал можливий лише в іншій ситуації. Коли вже вручена повістка, пройдена ВЛК, є обов'язок прибути і людина свідомо ухиляється. Все інше – адміністративна площина. То що робити практично? Без паніки і без героїзму. Зайдіть у резерв плюс і чітко зрозумійте, що саме вам інкримінують. Якщо це помилка, збирайте документи і консультуйте з адвокатом. Якщо порушення було, вирішуйте в срок, щоб не платити вдвічі більше. І не живіть у режимі «я нічого не бачив». Система рухається до повної видимості. Це факт. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку. Поділіться відео з друзями і напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Будь-яка комфортна, посильна для вас сума. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди, тут, на Ньюзрумі.